Усім привіт! Я приїхала на Ливандівку. Зараз трошки посижу і буду збиратися йти до ортодонта. А потім після ортодонта хочу заїхати в епіцентр. Мені там потрібно дещо додому купити. Діана недавно було день народження, і я прийшла до неї тортика їсти. Який смачний. Я так їла торт, їла чай, щоб побачила, що трохи запізнююся. Мене Діана підвезе тут недалеко, якраз до Сяйва. І все. Якраз залишилося пару хвилин. Давай газу! Вже спізнилася. Ні, це трошки. Звідти має бути на половину четвертої, але сказали прийти трошки скоріше. Там на 15 хвилин. Ну, якраз і встигло. Бо на вулиці так тепло, так жарко. До нас весна приходить, але ненадовго. Казали, що... Кажу, казали. Маю на увазі, що по погоді дивилися, що тиждень часу має бути дощі, а от після того буде вже потепління, плюс 25 десь. Зайшла в магазин школярик з латусі купити зошити. Так, мені потрібно в косу лінійку. Це проста лінійка. Певно, з тієї сторони. Напевно. Ні. Ні, це не то. А от кусок. Є. Це в клітинку. Такі барбі класні. А ці? А от коса Барбі. Класно. Щось дуже мало вкусує. Тільки знайшла от. Ну. Так, цю клітинку я взяла. І от коса. Тільки дві вкуси знайшла. Бо я погано шукаю, а от тут немає. Так, тут 18 сторінок, 12. А тут навіть завжди є географія написана. Класно. Фізика. Там біологія. Не по 9,50. Класно, так просто підписано і все. Біологія, історія. Так, мені ще потрібна лінійка. Ой, лол. Лол візьму. Дивіться, які тут блокнотки класні. От, не пухнасті. Понію. Тут все. Клас. Так. Взяла три зошити і лінійку. Іду на касу. Ще Арсенкові беру отакі прописи. Тут цифри. А тут по лініях малює. От. Ми вже все купили в епіцентрі і прийшли в кафе поїсти. Було вже навіть у ортодонта, все добре, все поміняли, як має бути. Зараз покажу, тут так гарно. От. Чекаємо на замовлення. Замовили макарони зі шпондером і з котлетою, і салат з капусти. І компот. В епіцентрі ми купили дві сковорідки. Така на 20, а ця на 24.
Я поставлю. Так, це ви бачили, показувала. Ще з Латосі купила резиночки. Такі. Взяли ще ваніш для кольорового і білого. Взяли ще от 4. 4? А, так, 4 килимка на стіл. От сюди. І взяли ще сушку нову, тому що там теж поламалася. І я собі купила крусівки. Ну, кеди, може, хто як називає. От такі чорні. Якраз купляла біля епіцентру. Там такий магазин є. Все зі шкіряним взуттям. Ми вийшли погуляти. Ой, як сонечко світить. І йдемо в зоомагазин. Нам потрібно для Арчі купити поводок. Щоб нарешті можна було з ним гуляти. Бо без поводка це взагалі нереально. Він зразу починає втікати. Він був менше, то втікав, а зараз то взагалі. Будемо потім його шукали. І, ну, якщо, звичайно, магазин ще не закритий. Ну, якщо закритий, то купимо інакший раз. Ще йдемо на базар, потрібно продукти купити, потрібно їсти готувати, але зараз йдемо трошки погуляємо, а потім підемо за продуктами. Сонечко світить в очі, я навіть камеру не можу дивитися. Купили дітям картоплю фрі, от сама їм зі соусом сирним. Ой. Арсенко! І ось Латуся йде. Гуляємо, поки сонячно. Привіт! Привіт! Вони так двоє катаються на самокаті. А ну покажіться! Покажіться! Злат! От Арсенко впереді. Кажу, покажися. Як ви? Їдь, їдь. Так катає його. Були в АТБ. Купили чай. От цей з лимоном. Цей, здається, простий. Так. Взяли хліб. Печінку курячу. Фарш свиний. Так. Потім ще от ікру з баклажанів. Це ми взяли на яєчка. Взяли ще 4 пачки Ролтон. Не знаю, на що ми її брали, але взяли. А тебе появилося, бо тоді не було. Нехай буде. Паперові рушники. Купили ще от рулет з полуницею. Зайшли, були в Ацак. От. Зараз чайочком собі.
Так, водичку поляну квасову. Чекай, Арсі, дивись, що ми тобі купили. От, купили таку рулетку. Вона є на 3 метри і до 8 кілограм. Ну, він більше 2,5 кілограма не буде мати. Правда, Арчку? Ой, він там миється. Так, і ще отой поводок. Такий. Коротше, в ньому потрібно розібратися. Я не знаю, як там зачіпається. Потрібно його туди засунути. Не знаю, поки я розберуся з тим поводком. І то навіть не поводок. Поводок йде на шию, а це якось він так де, якби не ціле. По-інакшому, коротше, називається. Я не можу згадати, не пам'ятаю. Ну, поки я розберуся з тим, я не знаю, півдня, напевно, пройде. Де то голову запихати, де то ноги запихати. Але привикну. По-перше, буде тяжко, потім буде нормально. І все його потім до того зачіпається. І гуляємо. Взяли чорний. Більше інакше там кольору не було. О, що комусь цікаво. Ця сама рулетка коштує от 400 гривень. А за цю я дала 175. Взяла синій. Бо у нас хлопчик. А, і ще от. Взяли вербу. От така. Красива. Так. Все. Це класний екран. Для баклажанів. І ще з кабачками там було. Дуже класно. Це ще чай не пробували. Треба попробувати. А, тут є. Ага, 40 пакетиків. Ціна їхня, я пам'ятаю, 22 гривні. 22 з чимось десь так. Це я теж пам'ятаю, ціна може комусь цікаво, 40 гривень. Ціна яєчка коштує 3,90. Це та 28 з чимось з копійками. Я не пам'ятаю, де мій чек є. Пам'ятаю, що оцей ролтон теж 7 з чимось. Що ти там шукаєш? Скажи мені. Що нюхаєш? Ой, як дивиться. А який красунчик? А такого голову, як ти мій. Ти будеш на мене кричати? Ти ж так радів, коли я прийшла. Так скакав, так бігав. Гарч. Потрібно собі гайлак зробити. От вдома все для того є, щоб можна зробити. А ніяк руки не доходять до того. Але на днях буду робити. Хотіла сьогодні, але щось. Ай, не знаю чого не зробила. Що? А сильно не касається, ні. Ми будемо для нього наймати, якщо я не помиляюсь, мені називається кінолога, чи як там, що він там не гриз, бо він трошки гризеться, трошки кусається. Хочемо наняти кінолога, щоб трохи з ним, будемо тебе дресирувати, правда? Все, па-па. Па-па. Так, все. З фаршу я хочу зробити або запіканку, або лазаню. Ще не вирішила. Але от не знаю, чи сьогодні буду робити, чи завтра. Треба подумати. О, прибіг. Коротше, не знаю, як то зробити. Тут якесь лего. Тут нема початку і кінця. Я його якось запхала, але він потім у мене виліз з того нашийника. Я не знаю, якою має бути. Тут немає інструкції. Що то таке? Ну, якось на труси похоже.
не знаю. Арчі, треба було тобі поводок купити. Не знаю, де, куди ногу пхати, чи то взагалі. Ну, що то таке? Все, я зробила, як має бути. Боїться. Я ж так дуже не гуляв. Я думала, він буде втікати, а ні. Не втікає. Ой, вважай за лапку, Златусь, забери з лапки. О, є.